Українець Антон Бондаренко зміг самотужки подолати відстані з Києва до Одеси надувним сап-бордом. Враженнями після мандрівки та майбутніми планами ділився з нашими кореспондентами. Перший раз в житті я бачу це. Ви спросите, що це? Це Дніпровський лиман. А це значить, друзі, що Дніпро у мене позаді. Цей відеозвіт Антон Бондаренко на своїй сторінці у Фейсбук опублікував через кілька днів після початку подорожі. А вже менш ніж за місяць таки здолав заплановану відстань у 1000 кілометрів. Розповідає, допливти з Києва до Одеси було непросто. Трудності зв'язані з погодою. Коли піднімається хвиля, там 50-70 сантиметрів. Трудності були на морі. Вот, когда дул отжимной ветер, то есть от берега, и было несколько раз, что вот мог уйти в открытое море. У експедицію Антон взяв лише аптечку, спальник, трохи речей та кількасот гривень. На цю суму власний намагався вижити. Це мінімальне пособие 430 гривень. Ну, понятно, что выжить на эти деньги даже вот там в условиях природы очень достаточно сложно. Но прежде всего, там, знаете, я встречал людей по пути. И вот каждый из них там старался или угостить чем-то, или дать в дорогу с собой. До подорожі, каже чоловік, готувався усього кілька місяців, а до цього навіть тримати рівновагу на такій надувній дошці не вмів. То есть я первый раз в марте этого года я стал на саборт, и вот это время до августа месяца шла подготовка. Ну, я приходил в точки проката сабордов и брал на прокат саборт и по завершенні своєї екстремальної мандрівки довго відпочивати Антон не планує, адже має нову, грандіознішу мету. Слідуючий проект це буде такий проект, який ніхто в світі ще не робив, іменно на сабборді, на надувному сабборді, зробити пересечення відкритої акваторії моря. Можливо, це буде Чорне море. Коли втілюватиме свою мрію у життя, наразі відчайдушний мандрівник не каже. Утім, ділиться, уже розробляє майбутній маршрут. Іван Нелліна, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер.